Не можеш – не плати. Мова про єдиний соціальний внесок, який фізичні особи-підприємці мають право не нараховувати і не сплачувати з 1 березня та впродовж року після скасування воєнного стану. Але тоді відповідні періоди роботи не будуть зараховані до страхового стажу для призначення пенсії в майбутньому. Відповідно, потім у звітності в додатку до податкової декларації платник це не відображає, де не нараховував, не обчислював, не сплачував єдиний внесок. Разом з тим, треба зауважити, що несплата єдиного внеску не буде зараховуватися цьому платникові до страхового стажу. А також слід наголосити в такий важкий час, що цей єдиний внесок, ці кошти при солідарній системі пенсійного забезпечення йдуть на виплату з всіх соціальних виплат. Слід зауважити, до страхового стажу зараховуються лише ті періоди діяльності, за які повністю сплачені страхові внески. Нагадаємо, розмір щомісячного внеску не має бути меншим за законно встановлений мінімальний. З 1 січня 2022 року це 1430 гривень. Також держава пішла на певні поступки і особам, що здійснюють незалежну професійну діяльність – адвокатам, нотаріусам, приватним виконавцям тощо. Якщо зазвичай граничний термін подання декларації наступав 1 травня за звітнім роком, наступним роком за звітним, то відповідно до нових змін граничний термін подання декларації про майновий стан і доходи незалежникам так званим складає 20 липня поточного року. Граничний термін сплати 31 липня 2022 року. Крім того, під час воєнного стану діє низка інших податкових пільг для підприємців, затверджених чинним законодавством. До прикладу, платники першої і другої групи на період з 1 квітня і до припинення війни можуть не сплачувати єдиний податок. Але слід зауважити, що ці кошти поступають до міських бюджетів, до територіальних громад. Наразі під час воєнного стану територіальні громади ці кошти використовують як на розвиток територіальних громад, міст, селищ, так і на допомогу Збройним силам України, на допомогу внутрішньопереміщеним особам. То просимо нехтувати цим обов'язком щодо сплати єдиного податку. Варто додати, серед понад 25 тисяч єдинщиків Закарпаття свідомо сплачують податки і підтримують у такий спосіб економіку країни та її обороноздатність понад 80%.